Володимир Сосюра. Коли потяг удаль загуркоче, читає Євгеній Бразель-Брушковський. Коли потяг удаль загуркоче, пригадається знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки і жоржини сумні, шум акацій, посьолок і гони. Ми нагору йдемо через гать, а внизу пролітають вагони, і колеса у тьмі цокотять. Той садок, і закохані зори, і огні з-під опущених вій, от проміння і тіней узори на дорозі і на шалі твоїй. Ой ви, ночі Донеччини сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі ключі журавлині, одинокі печальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв, там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі. Патронтаж мій патронами повний, тихі очі твої золоті. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого, я ж відомий український поет. Наче сон. Я прийшов із туману і промінням своїм засіяв. Та про тебе чужу і кохану я ще пісні, як треба, не склав. Я б забув і образу, і сльози, тільки б знову іти через гать, тільки б слухати твій голос і коси, твої коси сумні цілувати. Ночі ті та гітара й жоржини, може, сняться тепер і тобі. Сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі. рік. Читається за виданням Володимир Сосюра «Вибрані поезії». Київ. Державне літературне видавництво. 1938 рік.